Так. Вот пианино. Ну, у нас трохи вже обклеєно. Ось так от там паличка ставиться. Ну, коротше. Кнопочки такі гладенькі наче. От. Мікрофон колись тримався, зараз уже не тримається. Якість така. Раз, раз, рома, рома. О, привіт. Привіт. Да. Привіт. Привіт. Розповідаю про твоє піаніно. Да. Ну, звук такий. Тихо. Ну, понятно, а ну дай зато. Тачки. Тут усе різні є. Можна орган. Добре. Дай. От. А це третя песня Деда Мороза. Давай. Десь ти щось запуталося, чекай. Дай затулечка. Угу. Ну, в общем. Якісь тут барабани можна включати. Главное при открытии. Да. Главное при открытии. Ну, все. О.